Після захоплення Криму російська влада взялася залякувати незгодних. Спочатку хаотично – викрадення, побиття, обшуки та катування. Але у 2015-му репресії перейшли на новий рівень – системний. В хід йде не лише груба сила, а й так звані закони. На півострові під виглядом правосуддя запрацювала репресивна машина. Оккупантов не может быть справедливым. Цей епізод про 2015 у Криму. Від показових судів за події ще до окупації, до тотальних обшуків і нових політв'язнів. Про те, як, незважаючи на тиск наростаючих переслідувань, кримці посилили громадянський спротив. Справа 26 лютого стала одним з інструментів російських силовиків у 2015-му. Йдеться про багатотисячний мітинг у лютому 2014-го під Кримським парламентом, організатором якого став Меджліс. Здесь есть коренной народ, и мы не позволим нарушать целостность Украины. Тоді тисячі кримлян та проукраїнські активісти виступили проти російського захоплення півострова. У січні 2015-го Росія почала кримінальне переслідування найактивніших з них. Більше того, весь процес щодо подій, які відбулися до окупації, проходив за російським законом. 29 січня окупанти заарештували Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу. Йому інкримінували організацію масових заворушень під час мітингу. Нібито він підбурив людей до сутичок. При направлении дела в суд итоговый документ – это приговор. Лебезов лидер Лермазан! Потише, пожалуйста, не кричите. Окупаційна прокурорка Наталія Поклонська наполягала, що дії Чийгоза призвели до загибелі 2 людей в Тисняві. Хоча їхні родичі потім заявили, до Чийгоза претензій не мають. Участь кримських татар у тому мітингу Росія таврувала як екстремізм. Такою була помста за спротив окупації. Арешт Чийгоза став відправною точкою наступу на кримськотатарський рух та його представницькі органи. З лютого 2015-го десятки активістів викликають на допити у справі 26 лютого. Формально як свідків, але тиснули як на підозрюваних. До людей вдиралися на світанку, приводили на допити під конвоєм спецпризначенців, а в їхніх помешканнях влаштовували обшуки. Майже щодня нові прізвища. Серед тих, хто пройшов через допити – заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров і Наріман Джелял, керівник секретаріату Курултаю Заїр Смідляєв, а також Мустафа Асаба, Алі Асанов та багато інших членів представницьких органів кримськотатарського народу. 23 березня 2015-го Ільмі Умерова допитували 2 години як свідка про події під Кримським парламентом. За кілька днів у його будинку в Бахчисараї проводять обшук. Подібний сценарій повторювався і з іншими. Усі ці так звані слідчі дії були прикриттям для залякування кримців. Ключових учасників мітингу 26 лютого, тих, хто виступив проти окупації, Росія оголосила екстремістами. Кожен з переслідуваних у цій справі – Карамла. Свідків залякували позбавленням свободи, якщо ті відмовляться давати свідчення проти Чийгоза. Ті, хто не йшов на таку угоду, потрапляли за ґрати. Так сталося з Алі Асановим та Мустафою Дегерменджі. Їх незаконно арештували у квітні-травні. Тим, хто погоджувався на визнання вини, покарання пом'якшували. Талят Юнусов та Ескендер Небієв отримали 2,5 та 2 роки умовно в обмін на угоду зі слідством. Загалом, у справі 26 лютого за різний час було заарештовано щонайменше 8 осіб за обвинуваченням в участі у масових заворушеннях. У 2015 році 2 з них суди призначили умовні терміни. Ахтем Чийгоз, Алі Асанов і Мустафа Дегерменджі залишалися під вартою без вироку. Асанова і Дегерменджі тримали у СІЗО близько 2 років.
У 2017-му їм змінили запобіжний захід, а згодом винесли умовні вироки. Ахтема Чийгозе звільнили восени 2017-го. Судити за події, які відбулися ще до окупації – одне з грубих порушень міжнародного права. Росія свідомо йшла на це. Її мета – удар по Меджлісу як сигнал усьому народу, що на них чекатиме у разі непокори. Дії окупаційної влади були спрямовані на злам опору. Паралельно з ретро-правосуддям у Криму на материку починає вибудовуватися відповідь, механізми збереження прав і документів, а також кроки державної політики пам'яті. Україна приймає деякі зміни у законодавстві, зокрема ті, що спростили процес підтвердження народження, смерті чи шлюбу на тимчасово окупованих територіях для отримання українських документів. Крім цього, 12 листопада 2015 року Верховна Рада України ухвалила постанову, якою визнала депортацію кримсько-татарського народу 1944 року актом геноциду та встановила 18 травня Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Це стало відповіддю на десятиліття замовчування цього злочину та заперечення відповідальності СРСР і посилило правову основу для захисту прав кримсько-татарського народу. Парламент також звернувся до ООН, парламентів іноземних держав і міжнародних організацій із закликом визнати та засудити геноцид кримсько-татарського народу. І цим заклав імпульс для подальших кроків на міжнародному рівні. Далі знову Крим. І те, як окупаційна система прибирає з публічного простору будь-яку незгоду. Росіяни мають Пушкіна, а ми, українці, з вами маємо Тараса Григоровича Шевченка. У 2015-му Росія демонструє, що прояв української позиції в Криму під забороною. 9 березня в Ахмєсджиті люди намагалися зібратися біля пам'ятника Шевченку у день його народження. Але через заборону де-факто влади акція вимушено відбулася в Гагарінському парку. Люди принесли українські прапори, читали вірші Шевченка. Так звана поліція арештувала 3 учасників акції: учителя історії Леоніда Кузьміна, активістів Олександра Кравченка і Вельдара Шукурджиєва. Російський суд звинуватив їх у порушенні порядку проведення заходу та демонстрації символіки, яка не була зазначена у заявці. Кожний отримав 40 годин виправних робіт. У суді Кравченко намагався довести, що має право використовувати український прапор. Натомість суддя відповів, що у період життя Тараса Шевченка України не існувало. Згодом Леоніда Кузьміна звільнили зі школи. У квітні того ж року на нього напали невідомі. Він отримав струс мозку. Судили і іншого учасника цієї акції – Курсеїта Абдулаєва, активіста кримсько-татарського руху та члена ревізійної комісії Курултаю. Під час акції Абдулаєв тримав прапор України з надписом «Крим – це Україна». Росія почала підготовку до заборони Меджлісу, для чого задіювала різні юридичні механізми. 14 травня 2015-го де-факто прокуратура Криму винесла Меджлісу попередження про неприпустимість екстремістської діяльності. Восени 2015-го, після початку блокади, про неї розкажу окремо. З боку РФ публічно звучали вимоги перевірити Меджліс на екстремізм, що стало частиною підготовки до подальшої заборони. Окремо – персональний тиск на керівництво. 6 жовтня 2015-го так званий суд у Ахмєсджиті заочно ухвалив рішення про тримання під вартою голови Меджлісу Рефата Чубарова за звинуваченням у публічних закликах до порушення територіальної цілісності РФ. Насправді ж, за чітку позицію «Крим – це Україна». Ще одна мішень у 2015-му – незалежні журналісти та медіа. Для кримських татар телеканал АТР – один із символів відродження на батьківщині після сталінської депортації. Тиск на медіа розпочався ще у 2014-му. Центр протидії екстремізму та російська прокуратура засипають редакцію застереженнями, звинувачуючи канал у антиросійських настроях. У січні 2015-го погрози переходять у стадію відкритого нападу. Будівлі редакції блокують озброєні силовики. Протягом багатогодинного обшуку журналістів утримують усередині без можливості вийти з приміщення.
Цей рейд став сигналом. Росія не дасть каналу працювати в Криму. Силовики вилучають сервери та відеоархіви, відключають аналогове мовлення. Одна з їхніх цілей – отримати записи протестів 26 лютого 2014 року. Ці матеріали окупанти використають для переслідувань кримськотатарських інституцій та активістів. Пам'ятаєте? З їхньої історії ми починали цей епізод. Зокрема, за 3 дні після обшуку на АТР заарештували Ахтема Чийгоза. Силовий тиск змінюється адміністративним. Роскомнадзор 4 рази поспіль відмовляє АТР у перереєстрації за російськими законами. Наш народ пережил Сталина. Неужели не переживет нынешние проблемы? Переживет. И выживет. И будет дальше строить свой дом на своей земле. 1 квітня, 12 година ночі. Через відсутність ліцензії перший кримськотатарський телеканал змушений припинити мовлення на півострові. Після закриття АТР окупанти взялися за його команду. У квітні 2015-го в межах справи 26 лютого арештували колишнього оператора АТР Ескендера Небієва. Його засудили до умовного строку. Восени російські силовики пішли далі. 2 листопада – обшуки у екс-директорки АТР Ельзари Ислямової, журналістки Лілі Буджурової та родичів власника каналу Ленура Ислямова. Хвиля продовжилася в грудні. 9-го – повторний обшук у Ислямової, 10-го – у журналіста Романа Спірідонова. Це пов'язували зі справою проти Ленура Ислямова, якого слідчі РФ звинувачували в екстремізмі. Паралельно ФСБ проводила серію нападів на незалежних журналістів. Вони прийшли з обшуками до батьків відомої кримської журналістки Анни Андрієвської. Вилучили техніку, переписали всі контакти. Схожі візити відбулися і до інших. Журналістку Наталію Кокоріну затримали і допитували 6 годин за її статті про добровольчі батальйони. До кінця 2015 року кримський медіапростір радикально змінився. Ключові незалежні мовники втратили можливість працювати на півострові, а частина редакцій переїхала на материк. Водночас, не всі незалежні кримськотатарські медіа зникли фізично. Деякі намагалися вижити, адаптуючись до нових правил і ризиків. На цьому тлі окупаційна влада запустила керовану альтернативу АТРу. 1 вересня 2015-го почав мовити телеканал «Міллет» кримськотатарською мовою. За російські гроші його команда мала нести пропаганду в Крим ще однією мовою та створити картинку лояльності між кримськими татарами та окупаційною владою. На другий рік окупації для незалежної журналістики майже не лишилося простору. Багато журналістів виїхали, інші мусили працювати обережно, під тиском і постійним наглядом. 2015-й в окупованому Криму – це рік, коли Росія вчиться карати показово. Так, щоб бачили всі. Щоб наступного разу промовчали ще до того, як прийдуть силовики. Паралельно з нападом на медіа російська система переходить до показових покарань, починаючи з політичних діячів та активістів, та далі, поширюючи вибіркові та яскраві переслідування на всі сфери життя. Серпень. Ростов-на-Дону. Військовий суд виносить вирок у справі, яку Росія подає як тероризм у Криму. Суд оккупантов не может быть справедливым по определению. Режисера Олега Сенцова засуджують до 20 років, а активіста Олександра Кольченка – до 10 років колонії. Головний злам сценарію цієї сфабрикованої справи стається ще в процесі. 31 липня 2015-го один із ключових свідків обвинувачення, Геннадій Афанасьєв, просто в суді відмовляється від попередніх показів, заявляючи, що їх дав під тиском і тортурами. Суд це не зупиняє. Важливо, що 2 інших фігурантів цієї справи засудили раніше. Афанасьєва у грудні 2014-го, а Олексія Чернія у квітні 2015-го після угоди зі слідством. Обидва отримали по 7 років. Паралельно ще один показовий сигнал. В окупованому Криму починають судити людей за події Революції Гідності в Києві. 15 травня в окупованому Ахмєсджиті в результаті діяльності так званих судів учасників Євромайдану Олександра Костенка засуджують до 3,5 років.
Олександр заявляв про катування і тяжкі травми під час утримання, зокрема перелом руки, проблеми з медичною допомогою та погрози його рідним. З-за ґрат він вийшов 3 серпня 2018-го, після відбуття строку. Батько Костенка зник у березні 2015-го дорогою до Криму після поїздки до Києва. 23 січня 2015-го під Ак'яром ФСБ затримує перших фігурантів так званої справи Хізбут Тахрір. Спочатку 3 жителів села Орлинне – Руслана Зейтулаєва, Нурі Прімова та Рустема Ваїтова, згодом Ферата Сейфулаєва. Усіх звинуватили в участі в терористичній організації Ісламській політичній партії Хізбут Тахрір, яка заборонена в Росії, але є легальною в Україні. Це були перші випадки переслідування кримських татар за цією підставою і водночас початок великої хвилі. Далі були ще сотні арештів, вироків і зламаних життів. Цьогоріч у Криму запускають ще один механізм тиску та переслідувань – російське законодавство боротьби з екстремізмом, який система може і готова знайти всюди. А що ж таке цей екстремізм взагалі? У класичному розумінні це заклики до насильства або дії, що загрожують безпеці людей. Але в російській практиці це поняття розширили. Ним почали називати майже все, що виходило за межі дозволеного. Критику, незручні теми, громадянську позицію, журналістику. Показово, що в окупованому Криму справи про екстремізм могли порушити навіть з повсякденної розмови або сварки, наприклад, на роботі. Мустафа Яг'яєв, Кремле, імам у селі Теберті, після 44-го відомого як Тургенівка. Паралельно Мустафа працював слюсарем у ЖЕКу, де посварився з касиркою. Вона демонстративно підтримувала окупацію Криму. Яг'яєв, навпаки, відкрито виступав проти окупації, різко реагував на референдум. Конфлікт не забили і не простили. Зрештою, за Яг'яєва взялися представники Центру з протидії екстремізму, так званого Центру Е. Це ще один окупаційний орган тиску та залякування місцевих. Саме його працівники відстежують жителів Криму у соціальних мережах, приходять з обшуками до активістів, фіксують людей під судами і щоразу знаходять нові, дедалі абсурдніші приводи для обвинувачень. Відряджені з Санкт-Петербургу до Криму оперативники цього центру провели обшуки, вилучили релігійну літературу, а також протоколи засідань Меджлісу 90-х років, коли Яг'яєв був членом Меджлісу. Обвинувачення зводили до так званих екстремістських висловлювань, нібито сказаних у момент сварки. Яг'яєв заперечував звинувачення. 17 липня 2015-го суд визнав Мустафу Яг'яєва винним і призначив 2 роки умовного терміну. Улітку 2015-го тиск посилюється. Російські окупаційні структури послідовно прибирають із публічного простору тих, хто говорить інакше. 2 липня 2015 року у Ак'ярі затримали Юрія Ільченка, блогера, автора різких публікацій проти окупації. Йому інкримінували екстремізм і розпалювання ворожнечі. Далі 11 місяців в СІЗО і тиск. Ільченко заявляв про побиття і примус до відмови від українського громадянства під час перебування під вартою. У квітні 2015-го правозахисника Емір Усійна Куку сильно побили співробітники ФСБ і провели в його будинку обшук, приводом для якого стала нібито екстремістська публікація в соцмережах. У листопаді знову мали претензії до його дописів, а вже наступного року правозахисника затримали і більше не відпустили. А коли суди й справи стають частиною тиску, поруч запускається ще один рівень терору – без імен, без вироків, без відповідальності. Окрема важка тема – насильницькі зникнення. Частина репресій, де замість силовиків і судів інструментом виступає невідомість. У серпні 2015-го зникли 3 кримських татар у різних районах півострова. 21 серпня зникли Мемет Селімов та Осман Ібрагімов. Їхні тіла знайшли 29-го. 27 серпня зник Мухтар Арісланов. Є свідчення, що його силоміць посадили в мікроавтобус. Місце перебування чоловіка невідоме й досі. Через насильницькі зникнення в Криму формується атмосфера страху.
Люди зникають, а розслідувань фактично немає. Це частина російської окупаційної політики. Репресії спрямовані не лише проти конкретних людей. Вони змушують усе суспільство мовчати і не висовуватися. Практичний результат – менше публічності і менше громадської активності, бо зростає відчуття ризику. Будь-яка видима позиція може стати приводом для тиску. І навіть пам'ять Росія намагається перетворити на дозволений ритуал під контролем. У 2015-му окупаційна влада почала не лише обмежувати публічні події. Вона взялася керувати тим, як і що дозволено пам'ятати. З часу повернення з місць депортації на рідний півострів кримці щороку 18 травня вшановували пам'ять жертв геноциду 1944 року. 2015-го традиційний мітинг пам'яті в центрі Ахмеджита не погодили. Натомість провели офіційний захід, повністю контрольований російською владою. Заважали вшановувати по всьому півострову. У різних містах активістів національного руху кримських татар попередили про недопустимість таких заходів. Учасників автоколони в Ахмеджиті зупиняли і затримували для пояснень. Частині людей призначали адмінпокарання за порушення порядку проведення акції. Цю ж схему застосовували і до інших пам'ятних дат кримсько-татарського народу. Оккупационные власти трижды отказывали в проведении мероприятий ко Дню национального флага молодежным организациям. Напередодні Дня кримсько-татарського прапора 26 червня активістів попереджали про відповідальність за несанкціоновані заходи, а публічний простір заповнювали керованими лояльними подіями. Контроль політики пам'яті був частиною ширшого тиску на народ, його інституції та лідерів. У вересні ОБСЄ опублікувала звіт місії з оцінки прав людини. У ньому прямо описано тиск на кримських татар, переслідування незгодних і те, що Крим залишається закритим для повноцінного міжнародного моніторингу. В кінці вересня, на початку жовтня у районах компактного проживання кримських татар під Ахмеджитом місцеві фіксували появу озброєних силовиків і так званий перепис мешканців. Тоді це пояснювали пошуком підозрюваного у резонансній справі. Згодом стало зрозуміло, такі перевірки не поодинокі, а частина системного контролю за кримсько-татарськими громадами. Для людей це виглядало як демонстрація того, що силовий ресурс можна розгорнути в будь-який момент без пояснень щодо тих, хто заважає новій владі. Попри тиск, кримські татари намагалися зберігати міжнародну горизонталь і політичну суб'єктність. 1-2 серпня у Туреччині мав пройти Всесвітній конгрес кримських татар. Тож російські слідчі призначали кільком членам меджлісу допити саме на ці дати, аби вони не могли виїхати з Криму. Незважаючи на тиск, конгрес кримських татар відбувся. Він став поворотним моментом. Уперше українська влада взяла участь у такій події. А на найвищому рівні було публічно озвучено ідею національно-територіальної автономії Криму як форми захисту прав корінного народу. Далі – кульмінація року. Крок, який переносить тему Криму на материк і робить репресивний контекст видимим для значно ширшої аудиторії. 20 вересня 2015-го на адмінмежі з Кримом на напрямках Чонгар, Чаплинка, Каланчак за ініціативою лідерів кримсько-татарського народу та за підтримки українських активістів і добровольців почалася громадянська блокада. С какой стати материковая часть Украины должна обеспечивать жизнь оккупационному режиму? Зупиняли вантажівки з товарами, які везли на півострів. Легкові авто і пішоходів здебільшого пропускали. Учасники блокади пояснювали, що, звичайно, торгівля не може тривати в умовах окупації та переслідувань у Криму. Серед вимог до Росії звучали звільнення політв'язнів, припинення тиску на активістів і медіа, допуск міжнародного моніторингу та скасування заборон на в'їзд окремим лідерам кримсько-татарського руху. У Москві блокаду описували як екстремізм. Таврувати так жителів Криму стало традицією для окупантів. А 2 листопада 2015-го ФСБ оголосила про кримінальне провадження проти Ленури Іслямова як одного з ініціаторів блокади. Того ж ранку в Криму провели обшуки у пов'язаних з АТР людей.
зокрема у журналістки Лілії Боджурової та колишньої директорки Ельзари Іслямової, а також у родичів Ленура Іслямова. Наприкінці листопада блокада перестає бути лише торговою, до неї додається й енергетична. У ніч на 20 листопада в Херсонській області підірвали опори ЛЕП, які живили Крим. До цього півострів отримував з материка близько 80% електроенергії. Опісля у Криму запроваджували надзвичайні режими. Критична інфраструктура перейшла на генератори. На материку виник конфлікт довкола ремонту ліній. Активісти блокували відновлювальні роботи. У суспільстві йшли суперечки, де межа між політичним тиском на окупанта та відповідальністю за своїх громадян. За міжнародним правом, основний обов'язок за забезпечення населення на захопленій території, включаючи базові потреби, несе держава-окупант. Після блокауту в Криму Україна почала врегулювання. 23 листопада 2015-го уряд запровадив тимчасову заборону вантажного сполучення через адмінмежу з Кримом. А 16 грудня Кабмін офіційно закріпив обмеження на поставки до Криму, залишивши кілька винятків. Для Росії це стало стимулом прискорити власні інфраструктурні рішення. 2 грудня 2015-го Кремль публічно оголосив про запуск першої черги енергомоста до Криму. 2015 у Криму фіксували іще з однієї перспективи – у звітах міжнародних організацій. Моніторингова місія ООН з прав людини та механізми ОБСЄ описують не окремі інциденти, а повторюваний алгоритм окупації. Тавро, екстремізм, тероризм, судова рамка, адміністративні пастки, контроль публічного простору і системний тиск на кримськотатарську суб'єктність, представницькі інституції народу та його лідерів. Окремим маркером 2015 року у звітах є перереєстрація медіа як механізм відсіву. Станом на 2015 рік перереєстрованими значилося 232 медіа, тоді як до окупації було зареєстровано майже 3000. ООН вказує, що вимога повторної реєстрації релігійних громад і фактична нерівність доступу до неї підривають свободу віросповідання. Адже станом на кінець 2015-го було перереєстровано 365 громад із 1401. ОБСЄ фіксує тенденцію. Освіта українською мовою і навчання українською зникають, а тиск на адміністрації шкіл, учителів, батьків і дітей зростає. У звіті ОБСЄ зафіксовано різке скорочення навчання українською з 12 504 учнів до майже 2000, а також скорочення українських шкіл із 7 до 2. І ще одна показова деталь. На 2015-2016 навчальний рік не відкрили жодного першого класу з українською мовою навчання. А чимало вчителів української мови та літератури виїхали з Криму через втрату роботи або страх переслідувань. Освіта кримськотатарською також стикається з перешкодами. ОБСЄ окремо звертає увагу на дітей, позбавлених батьківської опіки. На момент окупації в Криму таких дітей було 4323. За даними українського омбудсмана, за 2015 рік лише 22 дитини змогли повернутися на материкову Україну після окупації. Фактично, саме в Криму Росія відпрацювала практики примусового переміщення дітей під виглядом зміни громадянства або перевезення до нових установ. Пізніше, після 2022 року, ці практики набули масового масштабу. Саме щодо незаконної депортації та незаконного переміщення українських дітей, Міжнародний кримінальний суд 17 березня 2023 року видав ордер на арешт Владимира Путіна за підозрою у воєнному злочині. ОБСЄ описує і економічний вимір тиску. Аби продовжити працювати, місцевий бізнес мусив перереєструватися за правилами РФ. Спершу дали часу до 1 січня 2015-го, а потім 1 березня. Інакше бізнес мав припинити роботу. Масштаб видно з цифр. До кінця 2014-го перереєструвалося лише близько 13 тисяч підприємців, тоді як до окупації в Криму їх було понад 52 тисячі. Окремо зафіксували повідомлення про вибірковий тиск на бізнеси, зокрема етнічних українців і кримських татар, через перевірки
перешкоди та технічні підстави. Де-факто влада заявляла про 250 націоналізованих підприємств, тоді як Міністерство юстиції України говорило про близько 4 тисяч. Коли звести це разом, стає очевидною система. Росія конструює середовище страху, де будь-який голос, пам'ять, релігійна практика чи мова можуть бути перетворені на інструмент контролю. Ви дивились «Хроніки окупації» 2015 рік. А що ж було далі у наступних випусках? Побачимось!